Правильна студія в ефірі ЮА першого. Далі будемо говорити про ціни на хліб. Асоціація хлібопекарів попереджає, що ціни можуть збільшитися на 15-20%. А власне, як змінювалася ціна хліба з початку року, давайте подивимося далі. В січні 650-грамовий буханець житнього хлібу коштував у середньому по країні 13 гривень 40 копійок. В квітні дещо здорожчав – до 13 гривень 60 копійок. В серпні ціна істотно не змінилась. Батон вагою 500 грамів у січні коштував 13 гривень 75 копійок. У квітні – майже 13 гривень 90 копійок. В серпні – 14 гривень. За пшеничний хліб в січні просили 15 гривень 70 копійок. В квітні – майже 16 гривень. В серпні буханець білого вагою 650 грамів подорожчав до 16 гривень 20 копійок. І до нас долучається Олександр Тараненко, президент Всеукраїнської асоціації пекарів. Пане Олександре, доброго вам дня. Отож, чи правда, що хліб подорожчає на 15-20%, і коли очікувати зростання цін на хліб? Ну, власне, зростання почалося вже. Я говорив про цифру в межах 10-15%. Це мінімальна цифра, яка компенсує подорожчання матеріальних ресурсів, яке відбулося протягом одного-двох останніх місяців. В першу чергу мова йде про подорожчання пшениці і, відповідно, борошна. Також суттєво піднялася в ціні олія, цукор. Все це створює збільшення собівартості десь в межах 10-15%. І ми говоримо про те, що необхідно просто компенсувати це подорожчання сировини. І тому мова йде про те, щоб підняти ціну саме на таку величину, в залежності від сорту, від регіону, від 10 до 15%. Це подорожчання вже почалося. Ми вже надіслали листи в торгові мережі. Піднімаємо також ціну у фірмах торгівлі. Повторюся, мова не йде про те, що ми намагаємося отримати якісь додаткові прибутки, а мова йде саме про компенсацію здорожчання сировини. Пане Олександре, але я просто тут ще хочу уточнити. Пане Олександре, ви просто сказали в відсотковому співвідношенні 10-15%. А якщо в гривнях, якщо зараз ми маємо 13 гривень або 16 гривень за буханку хліба, скільки українські споживачі платитимуть в перспективі 1-3? Ну, конкретніше говорити, мабуть, за кілограм, бо буханець може бути різної ваги, то на сьогоднішній день хліб масових сортів має ціну близько 20 гривень за кілограм. Відповідно, за кілограм ціна збільшиться на 2-3 гривні, що в перерахунку на буханець стандартний, там, як правило, це близько 700 грамів, там, плюс-мінус, це подорожчання буде десь в межах 2 гривень. Але враховуючи, хочу сказати, що ну, воно, цифра досить суттєва, але в той же час, враховуючи споживання хліба населенням за статистикою, яке складає менше 5 кілограмів в місяць, відповідно ми отримуємо збільшення витрат на людину в місяць в межах 10 гривень на місяць. Це цифра, як на мій погляд, не критична, особливо на фоні подорожчання практично всіх продуктів, тому що зараз це відбувається, як я вже сказав, дорожчає олія, цукор, дорожчає зерно, відповідно будуть дорожчати крупи, дорожчати будуть макарони і так далі. На фоні загального дорожчання ця цифра не є критичною, і вона, не думаю, що суттєво вплине на бюджет будь-якої української сім'ї. Пане Олександре, залишайтеся з нами на зв'язку. От ви сказали, що про здорожчання основних інгредієнтів, з яких випікають хліб. Деякі здорожчали майже наполовину з початку року. Ми подивимося в сюжеті деталі. Ми Всеукраїнської асоціації хлібопекарів, з початку року вартість пшениці зросла на 40%, з них тільки за вересень на 25%, що неминуче призводить до зростання цін на борошно, яка становить до половини собівартості хліба. Крім того, за останні тижні на 30% зросли ціни на цукор, а з початку року на 50% подорожчала соняшникова олія.
Ці інгредієнти застосовуються, ціни, на які ми показали, застосовуються для випікання соціальних сортів хліба і інших дорожчих. Скажіть, будь ласка, те все, що ми говорили про відсотки, про ціни, це ж стосується соціальних сортів, правда? Ну, це стосується будь-якого сорту хліба, оскільки будь-який хліб випікається перш за все з борошна, з додаванням певних інгредієнтів, жирів, деякі сорти цукру, наприклад, там вже там булочні вироби, правило вже з цукром і так далі. Самі прості, самі масові сорти складаються з води, дріжджів, борошна і солі. Ну, і для змащення вже там олія використовується. Саме ці ресурси і подорожчали матеріальні, тому дозволити собі не піднімати хліб ми просто не можемо, бо ми будемо працювати в збиток. Зрозуміло, почули вас, Іван. Так, це був Олександр Тараненко, президент Всеукраїнської асоціації пекарів, а до нас вже долучається Іван Томич, голова громадської спілки «Союз українського селянства». Пане Іване, доброго вам дня. Добрий день, вітаю. Розкажіть, будь ласка, а як з врожаєм взагалі пшениці цього року? Чи є критичний недобір, чи все-таки є якісь запаси в країні? Нічого нестандартного або особливого немає. Урожай, безумовно, нижчий в порівнянні за останні роки. Але не критично нижчий. Достатня кількість майже вдвічі для забезпечення внутрішнього споживання хлібом і хлібобулочними виробами. Причина підняття цін на хліб, і я поділяю позицію, що до нового року у цих параметрах 15-20 зросте, і це реальна економіка, адже відбувається зростання сировини, тобто зерно, відповідно мука, відповідно зростання мінімальної заробітної плати енергоносіїв. Тому закономірність проста. Третій чинник – це девальвація гривні, так? Принаймні в асоціації пекарів це називають. Давайте так сильно, безумовно є, але це не є наскільки критичним. Критичним є перше – те, що урожай менший, на зовнішніх ринках, європейському і іншому, урожай теж менший і ціни зросли. Україна – експортно орієнтована країна по пшениці. Тому ціна зростання сировини є основним фактором у взаємодії з урожаєм, яка забезпечить тенденцію, по моєму прогнозу, до вересня наступного року поетапно, в декілька етапів, до 40%. На жаль, така є об'єктивна ситуація, що стосується цінової політики на хліб. Пане Іване, чи не буде тоді спокуси в селян краще продати на експорт це зерно, аніж на внутрішній ринок? Спокуси ніякої нема, бо вони продають переважно на експорт. Тому ми експортно орієнтована країна, і ціна внутрішня залежить майже монопольно від ціни зовнішніх ринків. І цілком зрозуміло, що сьогодні експортні контракти, які зерноторгуючими компаніями виконуються, вони ставлять цінову політику, яка сьогодні є, тенденція до зростання. Зрозуміло. А чи є де зберігати зібране збіжжя? Однозначно є, враховуючи, що вал набагато нижчий, взагалі ця тема на поточний момент не є актуальною. Безумовно, у умовах великого урожаю деякі є складності і трудності, але загалом Україна за останніх 15-20 років потроїла свої сховища щодо зберігання зерна. Є, безумовно, інші питання, яке теж не зовсім позитивно. Сьогодні практично завершується або близько завершення посів озимих. Це вже наступного року. І тут, слава Богу, декуди пройшли дощі, але ситуація є загалом
не зовсім доброю. Це якраз говорить про те, що зменшення посівів озимої пшениці, а ще по урожаю дуже важко говорити, на старті не зовсім благополучно. Тому це є сигналом щодо подальшого можливого виробництва зерна, а відповідно і цінової політики. А чому зменшується площа посівів? Давайте скажемо, да, площі посівів зменшується, обумовлено, не катастрофічно, до 10%, але все буде залежати кінцевий варіант посіву, адже ще триває посівна, і сходів. Бо посів – це одне незавершений процес, а сходи отримані, які будуть дуже важко, сьогодні їх дуже мало. Це обумовлено погодніми умовами теж, де засуха в переважній більшості областей тривала донедавна. Другий фактор. На превеликий жаль, сьогодні основні хлібні регіони України набрали тенденцію посівів кукурудза, соняшник. Дві основні культури, які займають дві треті посівних площ, майже по деяких областях. Тому ця тенденція є тривожною, і це є одною із складових того, що ми опинились з валом виробництва зерна набагато нижчим. Ну, ми зруйнували сівозміни, скажімо чесно, агротехнічні заходи, які повинні бути, і цілий ряд, я б сказав, землеробських заповідей, які зобов'язані були виконувати. Тому не тільки засуха, а й дія людини. Зрозуміло, пане Іване, а от розкажіть нам, чи вигідно взагалі зараз торгувати пшеницею, чи влаштовують виробників закупівельні ціни? Я вам скажу чесно, урожай безумовно багатьох не влаштовує, і на півдні України взагалі, бо він надто низький, але ціна є однією з найкращих. Якщо сьогодні за 7-7-200, 7-400 тисяч гривень пшениця 3-4 клас, то на рік тому було в межах 5 тисяч. Що ще треба по ціновій політиці? Урожаю. А скажіть, будь ласка, селяни зараз, є тенденція до випікання хліба вдома? Чи все-таки купують привізний? Є тенденція до зростання випікання вдома. Ну, я вам скажу, я у літній період провів 100 днів у селі і теж випікав хліб. І сусіди, багато хто це практикують. Але проблема в іншому, проблема полягає в тому, що і пшеничка дорожає. А і ви сказали, що тепер багато садять кукурузи. Мамалигу в селяни вже навчилися варити і на півдні, і на сході України? Я б не казав, що вона набрала оборотів більш потужних за останні роки. Випічка хліба в якійсь мірі так, а мамалига, кулеша і інші продукти не надто. Дякую, пане Іване. З вами на зв'язку був Іван Томич, голова громадської спілки «Союз українського селянства». А про ціну на хліб, власне, про хліб, ми будемо говорити далі в нашій програмі. Залишайтеся Суспільним. Студія триває, з вами Дарка Гірна та Анатолій Ярема. Говоримо про ціни на хліб, де найдорожчий хліб в Україні та які ціни за кілограм були в серпні. Давайте собі нагадаємо. Найдорожчий хліб у Києві. За кілограм пшеничного з борошна вищого гатунку в столиці просять у середньому майже 38 гривень. Дніпропетровська область – ціна більш як 24 гривні. На Львівщині кілограм білого хлібу вартує трохи більше – 23 гривень. Майже 23 гривні за білий хліб просять і в Одеській області. Харківщина – ціна в середньому 21,5 гривень. Найдешевший хліб у Луганській області, в якій кілограм пшеничного з борошна вищого гатунку не коштує й 19 гривень.
Ну, а тепер, власне, треба поговорити, що коїться з цінами на хліб з економістами. З нами на зв'язку Олег Пенцин, директор Українського дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо в студії. Скажіть, будь ласка, пекарі попереджають про те, що ціни цьогоріч зростуть до 20%. Чи економісти поділяють такий прогноз? Чи, можливо, ви більше песимісти чи оптимісти? Ви знаєте, я бачив цей лист і бачив ті, скажімо, розрахунки, що там надаються. Ну, дивіться, в дійсності, да, останній період часу, там, припустимо, десь місяців півтора, ми бачимо на світових ринках зростання ціни на пшеницю однозначно, і це є, власне, факт. Але коли ми подивимося ретроспективно на протязі року, то ми бачили як злети, так і падіння цін на пшеницю. Так само я би не сказав, що настільки сильно зросла ціна на олію чи, припустимо, там на, скажімо, цукор. Тут ситуація дещо в іншому. Я би хотів, щоб це зрозуміли шановні пани хлібопеки. Ми на сьогоднішній момент маємо зниження доходів українського населення. І коли ми з вами обговорюємо ціну на хліб, то ми маємо розуміти, що хліб – це є основний, скажімо, інгредієнт в споживчому кошику українця, і він є достатньо важливим, особливо для слабозабезпечених верств населення, дуже незахищених, які в дійсності отримують невеликі гроші. І заяви про збільшення цін на хліб на 20%, навіть якщо вони і дійсно відповідають фактичним розрахункам, які є у хлібопеків, може привести до того, що держава вимушена буде ввести державне регулювання цін на хліб, як це було до 2017 року. Тобто я хочу нагадати, що до 2017 року соціальні сорти хліба, коли було державне регулювання цін, взагалі рентабельність була від'ємна, а свої доходи, власне, вони отримували за рахунок там тістечок, тортів, печива, там, де можна було, дійсно, там не регулювалося, і вони, в принципі, і так не були в збитках. А конкретні сорти хліба дійсно були з від'ємною рентабельністю з точки зору збереження нормальної ціни на хліб. Так що хлібопекам треба подумати, чи варто їм сьогодні піднімати питання з приводу підняття такого потужного ціни на хліб, щоб не спровокувати державу для достатньо жорстких методів його регулювання. Хлібопекарів попрошу вас залишатися з нами на зв'язку, адже до нас долучається наша колега Єлизавета Кротик, яка власне спитає людей, чи купують вони соціальні види хліба. Лізо, привіт тобі, передаю тобі слово. Так, що означає соціальний хліб? Це той сорт хліба, який готується за простою рецептурою. Це дріжджі, хліб, вода, борошно. В Києві працює така програма, де можна придбати в кіосках цей соціальний хліб. Також можна придбати звичайний хліб. І давайте дізнаємось, от ми знаходимося поруч одного з таких кіосків, дізнаємось, що люди купують соціальний хліб, який він якісний чи не якісний. Смачний, не смачний, і, можливо, взагалі не користуються цією програмою і не купують такий хліб. От зараз ми знаходимось тут, я бачу там всередині жіночку, яка купує хліб, почекаємо її. І хочу сказати, що хліб можна придбати за спеціальною карткою киянина. І тоді буде діяти знижка. Давайте, можливо, зайдемо. Доброго дня, ви в прямому ефірі ЮА Перший. Скажіть, будь ласка, ви купуєте соціальний хліб? Купляю, але часто не робить карточка. Ага. І скажіть, який він на якість цей хліб? Ну, нормальний. Ви частіше купуєте соціальний хліб чи, можливо, звичайний? Ви будете бігати за мною. Ну, нам цікаво, розкажіть, який та хліб купуєте? Не говорити. Дуже дякую. Не хочу з нами говорити. Ну, от бачите, кажуть, що не працює картка часто киянина, за якою саме купується цей хліб, тому людям незручно користуватися цією послугою.
Дякую, Лізо. Єлизавета Кротик, наша колега, була з нами на зв'язку. Ну, а у нас в ефірі ще спілкуємося з Олегом Пензеном, це директор Українського дискусійного клубу. Пане Олеже, от для мене, наприклад, загадка, от ми сьогодні показали графіку і цифри. Пшеничний хліб у Києві і Львові, так, великі міста, Львів не столиця, але теж місто-мільйонник. 12 гривень різниці в ціні. Як таке можливо? Ну, я вибачаюся, вас не дивує, що при середній заробітній платні в Україні десь на рівні, там, скажімо, 11,5 тисяч гривень на місяць, у Києві середня заробітна платня 16 тисяч гривень, а припустимо, десь там на Франківщині чи на Тернопільщині на рівні 8,5-9. Це є просто достатньо велика різниця в доходах по різних регіонах, які відображаються в фактичній ціні на багато товарів. Але от ви зараз взяли в якості прикладу хліб, він дійсно є показником. Це ще раз доводить те, що, як правило, ціни в нас достатньо серйозно орієнтуються на фактичні доходи населення. Тобто в Києві, коли ви подивитеся, ціни на звичайні продукти є вищими, ніж, припустимо, в регіонах, де середня заробітна платня нижча. І це правильно, тому що ціна на ринку, взагалі в ринкових умовах, формується під дією двох факторів – пропозиції і платоспроможного попиту. Чим попит дешевший, менший, тим автоматично ціни будуть об'єктивно нижчі. Пане Олеже, зараз з нами на зв'язку буде кореспондент з Донбасу, який так само, Анастасія Зос, з Сєвєродонецька, розпитає тамтешніх покупців, яким сортам хліба вони віддають перевагу, як він їм смакує і чи задовольняють їх ціни. Анастасія, вітаємо. Вітаю. Зараз ми знаходимося на Луганщині, зокрема у Сєвєродонецьку. Тут хліб коштує від 9 до 15 гривень приблизно у звичайному магазині. Ми попиталися у людей, який хліб вони купують найчастіше. Далі дивіться, пряма мова. Бородинський. Він подобається мені, тому покупаю. З дитинства я люблю ржаной. Который нравится, конечно. Ну, я обычно беру горчичный лиманский хлеб. Ну, вот батон с кунжутом, и еще бахмут берем. Ну, я вот водолейский предпочитаю. Тот, который больше нравится, лисичанский. Не такой кислый, вкусный, как по мне. Белый обычно водолейский. Не знаю, он всегда теплый, свежий. Этим и нравится. Вообще мне нравился их батоны очень. У меня невестка всегда. А хлеб я брала успенский в магазине. Этот просто крошится, когда полежит 2-3 дня. А батоны у них замечательные. Анастасія, дякуємо. Дякуємо за розповідь. Ми дізналися, що з ціною хліба на Луганщині. Пане Олеже, ви далі з нами на зв'язку. І от в мене тут питання. Пане Олеже, як ви порадите нашим глядачам, що краще? Купувати соціальні види хліба, так шукати таку можливість, що все-таки шукати якісь рецепти, купувати пшеницю і випікати вдома? Чи може варити мама лейбу? Ну, дивіться, все ж від гаманця залежить. Ви ж розумієте, що коли ми з вами говоримо про ціну хліба, це є достатньо суттєва стаття видатків у бюджеті людини. Ви знаєте, кажуть, що коли ми говоримо про бідне населення, воно більше їсть хліба і картоплі. Багатші люди більше їдять м'яса і фруктів. І в дійсності так і є. Коли ми дивимося на раціон українця, то давайте будемо відверті, ми їмо більше раціональної норми хліба і на відсотків 30 менше, ніж раціональна норма м'яса. Це говорить про те, що в нас населення дійсно має достатньо низький рівень доходів. А на рахунок того, що краще купляти, ви знаєте, в дійсності ми рахували приблизну вартість випікання хліба в домашніх умовах, вона не буде дешевшою, ніж ви будете купляти хліб в магазині, тому що все-таки хліб, який випікається в магазині, випікається на хлібзаводі, там є достатньо великий обсяг продукції і собівартість його є низька.
вам в хаті вийде дорожче випікати хліб, ніж купляти в магазині. Це є правда. Тому вибирайте по своєму гаманцю. Якщо ви маєте гроші і хочете гарячий хліб зранку, ну тоді купляйте хлібопечку і робіть, як воно має бути. А так, в противному випадку, прийдеться вам іти і купляти хліб той, що є в магазинах. Є ще варіант сушити сухарі, але я сподіваюся, що все-таки до цього не дійде. Які ваші прогнози? Ні, я думаю, що українці сушити сухарі не будуть. Давайте ми чітко розуміємо наступне. Ми минулого року зібрали 72 мільйони тонн зернових, ну, крім олійних культур. Цього року буде 67-68 мільйонів. Для того, щоб повністю прогодувати Україну на протязі року, нам треба 20 мільйонів зернових. Ну, десь порядку 6 мільйонів тонн продовольчої пшениці. Все останнє на рівні 50 мільйонів тонн – це є наш експортний потенціал. Ну, він буде трошки меншим цього року. Минулого року був трошки більший. Але Україна точно не буде без хліба. Так що в будь-якому випадку ми себе погодуємо. Головне питання в ціні. І тут я думаю, що хлібопеки українцям допоможуть, і вони будуть підвищувати ціну вище, ніж той рівень інфляції, який закладається цього року. А це десь порядку 10-11%. Пане Леже, можете залишатися з нами, але ми ще хочемо долучити до нашого ефіру Бориса Шестопалова, це генеральний директор компанії з виробництва хліба. Пане Борисе, доброго дня вам. Отож, пекарі прогнозують подорожчання хліба на 10-15%. Чи достатньо цього, щоб залишатися рентабельним для виробників? Я думаю, что заявленное подорожание на 10-15% это скорее некая психологическая планка, поскольку эта цифра не перекроет все подорожания ингредиентов, сырья, потенциальное подорожание заработной платы. То есть нужно еще больше поднять цены, чтобы компенсировать? Чи дотувати? Для того, ну, датирование, скорее всего, невозможно, потому что этот механизм, скорее всего, ну, это не к производителям. Если идет речь о дотации, то только лишь отдельные группы населения. Если говорить о полном перекрытии всех убытков, то это реально до 30%. 10%, 15% – это скорее моральная планка и социальная ответственность производителей, которые дают себе отчет в важности данного продукта. Пане Борисе, а чи не збираєтеся скоротити виробництво соціальних сортів хліба в такому випадку? Я був би осторожен з формулювання поняття «соціальні сорти хліба». Мені здається, настало час міняти цей термін на «хліб масового употреблення». І він не соціальний, це просто хліб, скажімо так, упрощеної рецептури, хліб масового спросу. Ні, звісно ж, ми не плануємо знижати їх виробництво і намерені удовлетворяти всі запроси, все запросы наших клиентов. Я скажу, здесь более будет важна позиция, социальная позиция розничных сетей, которые, от которых тоже очень многое зависит для стабилизации ситуации в это непростое время. Пане Борисе, от ви очолюєте компанію з виробництва хліба, а як взагалі от ціни ростуть, чи змінився попит за вашими відчуттями? Чи менше людей стало купувати? Если мы говорим в целом о тренде, скажем, который наблюдается в последнее время, то, конечно же, речь идет о изменении спроса. Он все-таки переориентируется с продукции массового спроса на так называемую мелкоштучную продукцию. На какую продукцию еще раз? Мы называем это мелкоштучная продукция или продукция повышенной рецептуры меньшего развеса. Это что такое? Это какие-то булочки, специальные багеты. Конечно, это булочка, багет, это, возможно, ржаной хлеб, но меньшего развеса. У потребителя появляется вкус к хлебу более высокого качества, более высокой рецептуры. Поэтому снижается потребление хлеба в условных тоннах, но растет в штуках. Есть... Дякую, пане Борисе. Ми почули позицію генерального директора компанії з виробництва хліба Бориса Шестопалова, який був з нами на зв'язку телефоном. І хочемо продовжити розповідь з Олегом Пензеним. Пане Олеже, чи хотіли б ви прокоментувати позицію ще одного виробника, який висловив своє бачення на проблему підвищення цін? Ну, ви знаєте, виробники завжди мають величезне бажання збільшити вартість своєї продукції, для того, щоб заробити більше грошей. Вони для цього працюють.
Але завжди треба пам'ятати, що виробник хліба несе на собі певну соціальну функцію. І коли ми з вами говоримо про вартість соціальних сортів, ну давайте будемо називати їх, я тут згоден, сортами хліба, які максимально купляються людьми. Тобто це є достатньо багатовживані сорти хліба. Ну от, власне, ми дивилися з вами сюжети із різних регіонів України, і в принципі люди називали ті сорти, які вони купляють більше всього. Будемо називати, що це, власне, є ті найбільш вживані сорти хліба. Так от, по них якраз, я думаю, хлібопеки мають зробити найменший ріст цін для того, щоб не створювати проблеми у людей, і щоб вони мали можливість купляти цей хліб належним чином. І ще раз, я все-таки дуже хотів би нагадати, що тоді, коли було державне регулювання на соціально значущі сорти хліба, так їх назвемо, рентабельність у хлібопеків по даних сортах була від'ємна. В той же час вони ніколи не були в збитках. Вони прекрасно компенсували ту від'ємну рентабельність достатньо високими доходами і по тістечках, по тортах, по унікальній продукції, власне, про яку говорив пан виробник. Але, тим не менше, соціальні сорти були дешеві. Так що, я думаю, що цей досвід обов'язково їм знадобиться і зараз, якщо вони дійсно хочуть, щоб люди не втрачали грошей, і дійсно, щоб вони не втрачали своїх покупців, в першу чергу, з незахищених верств населення. Так що це питання є надзвичайно важливим. Пане Олеже, ну а от те, що пан Борис озвучив, що люди все-таки зараз трошки змінюється попит, люди починають частіше купувати булочки і схожі хлібопродукти, так? Чи може бути таке, що виробники переорієнтуються більше на таку продукцію? Ну, дивіться, ми ж з вами зараз говорили з великими виробниками, а подивіться, що робиться сьогодні в наших супермаркетах. Тобто на сьогоднішній момент практично кожна велика мережа рітейлу має в себе невеличкі пекарні, які прямо там в торговельному залі здійснюють випік тих, власне, булочок, тих унікальних багетів, про які йдеться мова. Так, і вони, але власне, ціни відрізняються від масових сортів. Вони відрізняються і ціною в першу чергу. І дійсно в покупці є можливість вибрати або купляти дорожче, і то, що він бачить от безпосередньо, як при ньому випікають, або дійсно купляти дешевше, але масового виробництва, яке є більш доступним. І це правильно, це є нормальна ситуація на ринку. Але ще раз повторюю, соціально незахищені верстви населення навряд чи будуть купляти дорогі багети і унікальні булочки. Вони купляють хліб для того, щоб забезпечити максимальний обсяг свого раціону, а не, скажімо, розкошувати. Так що в даній ситуації все-таки я думаю, що більша перевага тут має бути для соціально незахищених верств, які дійсно мають таким чином забезпечувати своє нормальне харчування за відомі гроші. А, до речі, про ці сорти хліба, які ви сказали, випікають в міні-пекарнях, вони з нашого борошна його печуть чи з імпортного? Тому що доводилося чути розмови, що для випікання таких виробів потрібно борошно з твердих сортів пшениці, а в нас начебто його сіють мало. Чи вже ситуація змінилася? Ні, дивіться, тверді сорти пшениці потрібні для виготовлення макаронних виробів, в першу чергу. Хліб печуть все-таки з м'якої пшениці, яку виробляють в Україні. Там, коли печуться в тих міні-пікарнях, там є спеціальні добавки. Дійсно, вони достатньо часто доходять по імпорту. Це спеціальні добавки смакові, там, для того, щоб збільшувати клейковину, для того, щоб збільшувати там смакові якості. Так що добавки є, але борошно там абсолютно українське і жири українські. І використовується олія українська, так що, повірте, в нас якраз з хлібом все достатньо добре. От на цій оптимістичній ноті ми хочемо завершити розмову про ціни на хліб. З нами був Олег Пензен, директор Українського дискусійного клубу. Ми розмовляли про те, як і наскільки подорожчає хліб.